Лікарні Сумщини отримали партію допомоги від благодійного фонду Дениса Парамонова, гуманітарної місії «Надія» і американських партнерів – фонду Говарда Баффета, компанії Gary Care та Revival Foundation. Зараз одним із основних напрямків є допомога медичним закладам. Медичні заклади, тобто ми розуміємо, що це одна з основ держави взагалі, і це такий фактор, який допомагає вижити у найскрутніших обставинах. Це дуже важливо. Крім того, ми розуміємо, яке навантаження зараз на медичних закладах у зв'язку з бойовими діями. У фурах – вироби загального медичного призначення, які будуть розподілені між закладами охорони здоров'я всієї області. Алгоритм співпраці з благодійними фондами і міжнародними партнерами напрацьовано з перших днів війни, говорить директор Сумської обласної клінічної лікарні Володимир Горох. З огляду на сьогоднішню ситуацію, складну і вкрай необхідно для закладу сьогодні медичні препарати, засоби медичного, вироби медичного призначення, медикаменти, ліки, витратні матеріали. І якраз саме сьогодні ми отримали конкретну реальну допомогу, знову ж таки, шприци, системи, перев'язувальні матеріали і так далі. Отримали інвалідну нову коляску безпосередньо для хворих з порушеннями статики, ходьби, поранених. Ну і стерильні простирадла, стерильний одяг, стерильні перчатки. Це коли ми говоримо, що все з коліс безпосередньо йде в операційні, безпосередньо в маніпуляційні кабінети по відділенням, тобто йде безпосередньо до кожного хворого і використовується тут же. Іноді гуманітарна допомога чи не єдиний спосіб для людей отримати необхідне лікування. У воєнний час медики мають багато потреб. І для надання медичної допомоги нашим захисникам, і для забезпечення безперебійного лікування цивільних громадян. Хотів би подякувати нашим друзям. Це благодійний фонд Дениса Парамонова, це благодійний фонд «Надія», і це американський благодійний фонд «Джим». Зараз непросту таку скрутну ситуацію для нашого прикордоння. Ми розуміємо, що нам потрібно тримати медичний фронт. І зважаючи на велику кількість сьогодні спрос на медичні розходники, на іншу ортопедичну, там травматологічну спеціалізовану допомогу, яку ми сьогодні надаємо в великих об'ємах, ми до них звернулися, щоб допомогли нам з цими всіми речами. І сьогодні ви бачите, що дійсно відгукнулись ці всі фонди. Ми їм дуже дякуємо. Хочемо привітати їх, да, те, що їм не страшно перше тут їздити по нашій землі. Тут якраз тільки сирена прозвучала, і ми чуємо всі обстріли. Українців вже не налякати. Да, і вже сьогодні ці всі речі підуть в роботу по нашим відділенням. Колектив нашого закладу дякує американському фонду «Джем», фонду «Надія» та фонду Дениса Парамонова за наданий медичний вантаж. Ваша допомога дуже цінна для нашого медзакладу. За запитом військовослужбовців, які зараз виконують завдання на Курському напрямку, необхідний гуманітарний вантаж доставлений і переданий представникам відповідних підрозділів.